Sehr verehrte Damen und Herren, Шановні пані та панове, також і сьогодні в неділю ми вітаємо вас з інформацією, яку в ЗМІ не допускають. Добрий вечір. Так, наприклад, ЗМІ точно нічого не повідомили про те, що новий президент Петро Порошенко робить те, що й раніше робив президент Янукович. Останній проте ж насильно був скинений свого посту. Отже, давайте уважно послухаємо. У понеділок, 26 травня 2014 року, новообраний шоколадний президент України Петро Порошенко при підписанні економічної частини угоди про асоціацію просив по телефону шефів ЄС Жозе Мануеля Баросо і Германа Ван Ромпея про відстрочення на невизначений термін. Зважаючи на такий вчинок, який досі приховувався від нас засобами масової інформації, давайте роздивимося по порядку ще раз Майдан-кризу. Згадаємо про старт Євромайдану. Євромайдан розпочався на Україні 21 листопада 2013 року. Протести були викликані заявою тодішнього українського уряду про небажання на даний момент підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. На той момент президент Янукович просив про відстрочку на невизначений термін. Після цього в Києві проти нього почалися демонстрації з наступних причин. А. Що він є підручним олігархів. Б. Він оббирає народ і колекціонує цінності. В. Він не хоче підписувати угоду про асоціацію з ЄС. Що зробили нові володарі в Києві після насильницького і кривавого перевороту і вигнання Януковича? Територію поділили між тими олігархами, яких раніше критикували. Одного з них навіть обрали новим президентом. Економічне становище значно погіршилося, тоді як раніше олігархи його трохи поліпшили. Розхвалювана угода про асоціацію з ЄС, яка на інтернет-сторінках тепер уже перебуваючого на посаді президента Порошенка представлялася населенню як членство в ЄС, також відкладається на невизначений термін. Замість того, щоб бачити поліпшення для України і її жителів, ми тепер лише свідки наступних розвитків. Так звані антитерористичні операції нового уряду, які, однак, спрямовані також проти мирних жителів, неймовірно зросли. У східній частині країни десятки тисяч людей перебувають у бігах. Зростання насильства супроводжується вимогами нового президента про військову підтримку НАТО проти повсталих терористів на Сході. Подібний сценарій нам дуже знайомий із Сирії. На основі цих розвитків і судячи з обставини, що ЄС підозріло стримується замість того, щоб вжити інтервенцію проти цієї хвилі насильства українського уряду, для думаючого громадянина стає все ясніше, що при цьому перевороті і всіх цих заворушеннях мова, звісно, йшла не про економіку чи демократію. Напрошується швидше запитання, чи не створювався з самого початку лише тільки привід для вторгнення НАТО назавжди. Шановні телеглядачі, поставте ці запитання і собі. Переглядайте наступні передачі по темі кризи в Україні на Клагемауер ТВ. Ви знайдете їх в рубриці «Терор». Прослуховуйте ці голоси проти і тоді судіть самі. Я прощаюсь з вами на сьогодні. До побачення.